От знаєте, що мені ще, не те, що неприємно, а трошки дивує, що ми маємо ось таку ситуацію з безпосередньо цим телеканалом АТР, що нині заблоковане фінансування, колектив страждає, телеканал страждає, найголовніше глядачі страждають, у яких телеканал АТР може будь-якої миті вимкнутись. А от депутат Литовського Сейму Лаурінас Касčiūnas, це депутат Литовського Сейму, виступив із заявою на підтримку телеканалу АТР. Якщо маємо змогу, давайте його зараз послухаємо. Я сразу могу сказать, что в начале марта в Европейском парламенте будет тоже мероприятие для Украины. И там лидирующие люди, это наши европарламентарии, Андрюс Кубилюс, я уже с ним тоже говорил, и они тоже будут об этой проблеме говорить, и поднимать этот вопрос. И думаю, что как-нибудь, может, будет реакция из официальных лиц и Украины, и может, Европейская комиссия должна решиться как-то помочь, чтобы канал доработал. Будем действовать, посмотрим. Не все просто, конечно, это решение национальное больше, не международное, но все равно надо действовать. Ось це в ефіру Айдера Муждабаєва прокоментував депутат Литовського Сейму. А тепер у мене питання, а Крим взагалі чий? Литви чи України? Гарне запитання. І чому литовцям тема АТР болючіша, аніж в материковій Україні? Знаєте чому? Тому що Литва, Латвія і Естонія, як і Польща, в свій час відривалися від Радянської імперії. Вони знають ціну свободи. Вони знають, ви знаєте, натерпілися більше навіть, ніж ми. Ми ще ж, в принципі, цю свободу не здобули, а вони її реально здобули, бо вони є членами Євросоюзу. І вони розуміють, наскільки зубата імперія, наскільки вона готова завтра запустити цю всю техніку, яка стріляє на територію навіть вже Євросоюзу, бо вона перевіряє нерви, перевіряє сили, перевіряє, як ви хочете, є таке слово, так його звично застосовують на букву «Я», наскільки є ці «Я» у цих країн. І коли маленькі країни, до речі. Маленькі, очевидно, дуже маленькі. Але з великим в Естонії 3 мільйони людей живе, там 3,5 мільйони. Але якщо ці люди цінують свою країну і вони знають, що таке оборонятись, то, очевидно, він не полізе, цей ворог. А ми, от як завжди, ми шукаємо якісь виправдовування. Я, очевидно, перебільшую, не ми. Слава Богу, у нас в Україні є достатня кількість адекватних людей, які на передовій зараз стримують цю навалу і в медійному просторі борються. Просто їх дуже мало, і вони не єдині. Плюс те, що зараз робиться, скажімо так, сучасною владою, я взагалі не дуже розумію, що вони хочуть, куди вони хочуть цю країну привести, де межа оцим колабораціоністським рухам, я їх так називаю, бо інакше я їх не бачу. Це якась дитяча віра в доброго сусіда, який тут з одного боку стріляє, а з іншого боку ти з ним сідаєш за стіл перемовин, дивишся йому в очі. Та ти можеш йому дивитися хоч в одне місце. Він тут стріляє, що тобі не ясно. Є така фраза: і по справам ваших вас будуть судити. Те, що ти говориш, не має значення, має значення, що ти робиш. Ми ж бачимо, що ви роблять. Вони вчора з важкої артилерії стріляли по українцям. 1 вбитий, 2 контужені. Навіть якщо б нам повезло і ніхто б не був вбитий і поранений, достатньо, що вони стріляють. Що ж то вам не зрозуміло? Мені все одно, що він тобі говорить за столом перемовин, ти подивись, як він діє. Ось його істинне лице.